Якщо ви полюбляєте папаю, проте не знаєте про її корисні властивості, не біда. Наталочка розкаже все. Папая – це екзотичний і сочний фрукт. Зараз ми знаходимося в рисових полях. Взагалі така класна тут картинка. І я зараз вам покажу, як росте папая. Смотрите, вот это такое вот дерево, и вот такие растут папайны. Но там они небольшие. Смотрите, вот здесь такие папайи, вон папайи. Сьогодні цей тропічний фрукт вирощується в Бразилії, Таїланді, Індії та Перу. А батьківщина цього красення – Північна Америка. Папаю називають диною, хлібним деревом та навіть помаранчевим сонцем. Papayas are a beautiful tropical fruit with a soft buttery texture and a sweet juicy flavor with this slight musky undertone. Цікаво те, що папая – низькокалорійний фрукт і підходить тим, хто хоче тримати себе в формі або схуднути. Важливо розуміти, що таку екзотику їсти треба в міру. Многие могут съесть папайю, она им понравится, они ее съедят полностью и потом говорят, что они отравились. Дело в том, что папайя очень сильно очищает организм. И если вы съедите сразу всю папайю целиком, не привыкший, например, к фруктам организм, если вы там не съедаете, да, там большое количество фруктов сразу, он может показать именно ту реакцию, которую человек может спутать с отравлением. Вчені відносять папайю до класу хрестоцвітних. Цей фрукт унікальний тим, що його можна використовувати в страви як у сирому вигляді для приготування супів, так і стилим у якості десерту. До речі, папайю треба навчитися правильно чистити та їсти. Ми привикли бачити на ринку Нічанга витягнуту папайю, а у нас вона от така от кругленька. Сперва навіть не поймеш, що це папайя. Така на вигляд класична папая. Найбільш популярні сорти цього тропічного фрукту – це Велика Леді, Соло, Довга, Голландська, Вашингтон, Ранчі, Портус Гольд. Папая дуже добре впливає на травлення. Вона допомагає при лікуванні виразки 12-палої кишки, колітів та печії. Глюкоза, органічні кислоти, макро- та мікроелементи, кальцій, вітаміни В, С, А, Д – все це має в собі папая. Противопоказання існують теж. Це алергія на деякі компоненти екзотичного друга. Люди є, які вот на 100% завжди кажуть, боже, це дуже вкусний фрукт, я його обожаю. Є ті, хто кажуть, як це можна їсти, я от купив і нічого не змог собі зробити, мені прийшлося вибросити, тому що я не змог його їсти. І головне, якщо ви придбали недозрілу папаю, краще покласти її в темне місце для дозрівання. Адже нестилий плід може викликати отруєння. А ось вам рецепти, як можна смачно і незвично поєднати цей фрукт з іншими продуктами. Наталя Чинталян, Правда тут лайв. Друзі, я безмежно вам дякую за перегляд цього відео і раджу підписатися на YouTube-канал «Правда тут». Матеріалу буде багато. Обов'язково залишайте свої коментарі, даруйте нам свої вподобайки, і ми будемо старатися ще більше дивувати вас щодня.